Вірші про овочі. Морква. Ми збираємо морквини, будуть взимку вітаміни, бо корисні до сніданку сік, салат і запіканка. Баклажан. Баклажан – заморський пан, фіолетовий жупан. Він смачний, як не готуй, хоч тушкуй, хоч консервуй. Помідор. Різнобарвний світлофор, на городі помідор. Як томат його всі знають і за користь поважають. Буряк. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди крошити. Перець. Так, я перець. Та ти знаєш, язика не обпікаю. Я солодкий, вітамінний. Запасай мене на зиму. Цибуля. Срібна в неї кожушина, всім відома цибулина, бо вона у стравах всюди береже нас від застуди. Огірок. Де ж поділись огірочки? Їх нема, самі листочки. Овоч врешті відшукали і салат приготували. Горох. Ось горох, із нього, діти, добрий можна суп зварити, а горошок молодий смачно їсти і сирий.